Знаєте, я вже більше півроку знаходжусь в цій ситуації, коли постійно спілкуюся з росіянами, з представниками ОРДЛО. Я зрозумів остаточно, що я і це раніше, правда, розумів, що домовитися з ними неможливо. Як тільки ми виходимо хоч трішечки на якусь пряму, де можна було б зробити взаємні кроки, вони знаходять причини і блокують будь-які наші рішення. Залишається одне, що вони хочуть або підпорядкувати собі Україну, або просто знищити її. Це загальна філософія російської політики Кремля. Тому я сказав, що українці всі, на мою думку, ну, принаймні більшість, як показує дослідження, будуть захищати свою землю. І 14-15 роки, коли народні батальйони, добровольці пішли на фронт, власне кажучи, і захистили свою землю, сьогодні ж у нас вже і армія інша, і люди зрозуміли, хто є хто. І я сказав, поки буду тримати зброю в руках, я також буду захищати свою землю. Я буду вбивати кожного, хто з ворожими цілями прийде на мій поріг. Позиція дуже цікава. Леонід Макарович, якщо ви нас чуєте, ми сьогодні дискутуємо з приводу того, от що зараз відбувається на кордонах з Україною. Це таке брязкання і намагання залякати Україну, чи справді підготовка Росії до розширення, так би мовити, території, де відбувається агресія? Ваш прогноз, що ви думаєте з цього? Вчора за проханням української сторони, української делегації, ми зібралися на позачергове засідання і звернулися до контактної трьохсторонньої контактної групи з пропозицією прийняти невелику заяву змістовну, щоб посилити наші можливості повернутися до режиму припинення вогню, і після цього можна йти далі в своїх виконанні тих домовленостей, про які йдеться. Але Росія заблокувала цю пропозицію, не маючи жодних для цього підстав.